16 січня – життя святого отця нашого пророка Малахії. Великі у милосерді своїм Бог послає народу ізраїльським пророків, щоб вели непевних синів народу того до покаяння. Останній з тих пророків був святим Малахія, родом з краю покоління Завулон. Він народився після повернення жидів з вавилонської неволі і проповідував за 400 літ до приходу Ісуса Христа. Слово «Малахія» означає «ангел Божий». Пророцтво святого Малахія записано в трьох главах. Уперше він картає жидівський народ за недячність Богові і погрожує карами священникам, що приносили осквернені огидні згідно з законом Моїсея жертви. Син шанує батька, а слугу господаря. Коли ж я батько, то де моя пошана? Коли я господар, де страх передо мною? Каже Господь сил до вас. Малахія 1:6. А проти дійшніх священників у пророцтві святого Малахія читаємо так. Не до вподоби ви мені стали, говорить Господь сил, і не милі мені приноси з рук ваших. Бо від сходу сонця аж до його заходу між народами велике моє ім'я, і на кожній місці моєму імені приноситься кадило і чиста жертва. Малахія 1:10-11. У другій главі пророк Малахій виступає проти тих, що розводяться з жінками або беруть жінок серед поган. Третя глава передбачає прихід святого Йоанна Претечі і прихід самого Спасителя. Оце я послаю гінця мого, і він приготує дорогу передо мною, і Господь, що ви його шукаєте, прийде негайно у храм свій. Ангел Союзу, що ви його бажаєте, ось він де, говорить Господь сил. Малахія 3:1. Крім того, тут описаний день останнього суду і дана обіцянка, що перед судом прийде на світ святий пророк Ілля, щоб навернути заплуканий до Господа. Опис страшного суду дуже вражаючий. Бо ось надходить день, неначе піч палає. Тоді всі горді і усі злочинці будуть солома, і спали їх той день, що прийде Господь сил, і не зоставить їм ні кореня, ні вітки. Малахія 3:19. Однак той день буде радісним для праведних, бо, як читаємо пророцтво святого Малахія, для вас же, що боїтеся імені мого, зійде сонце правди, і в його промені буде спасіння. Ви вийдете вистрибом, немов на випасі телята, і безбожників потоптимете, бо вони будуть наче попіл у вас під ногами того дня, що я готую, говорить Господь сил. Малахія 3:20-21. У той самий день життя святого мученика Гордія. Життя цього великого мученика описує нам святий Василій Великий. Було то за часів мучителя християн жорстокого Ліцинія. Тяжко страждала тоді церква Христова. Лютий кровопивця, щоб знищити християнство, заборонив під карою смерти вірити Ісуса Христа. А наказав поставити всюди кам'яні і дерев'яні бовини і віддавати їм божеську честь. Його посіпаки – грабували християнські думи, забирали невинних людей майно, бивали жінок і дітей. Не мали вони милосердя до молодих, ані встиду перед старшими. В'язниці були переповнені, доми покинуті, натомість ліси і пустелі повні нещасних людей, виною яких було лише те, що вірили Ісуса Христа. Зруйновані святині, перекинуті престоли, замордоване духовенство, пекло ликувало. Жив тоді в місті Кесарії сотник царського війська, красивий, багатий і всіма люблений християнин Гордій. Той, бачачи страждання святої церкви, сховався в пустелю. Читаючи святе письмо, запалав він незвичайною спрагою пролити свою кров за Христову віру. Одного разу, коли в Кесарії відбулися кінні перегони, на котрі зібралася маса народу, бо було то свято поганського божка війни, серед натовпу посеред площі арени став зарослий чоловік, розкоюдженим волоссям, подерті майже гнилій одежі і сильним голосом закричав: «Ось я, що знайшовся для тих, котрі мене шукали». Усі здивувалися, а святий мученик, доставлений до присутнього там управителя міста, сказав, хто він є і чому повернувся у пустелі.
Тепер байдуже мені до ваших засудів проти християн, я прилюдно визнаю Спасителя мого Ісуса Христа. А коли почув я, що ти, управитель, найбільше мучиш християн, то навмисне прийшов сюди, щоб віддати душу свою за святу віру. Один є Бог, створитель неба і землі. Бог християнський, розлючений мучитель віддав його найтяжчі муки. А святий Гордій в тих стражданнях лиш голосно молився словами псалма. Господь мій помічник, не боюся, бо вчинить зі мною людина. І сам ще говорив катам: «Ревіть моє тіло, січіть, як хочете, надії моєї не вирвете в мене. Чим більше будуть муки, тим більше буде нагорода небесна. Рани в ті день воскресіння будуть моєю прикрасою». Коли ж мучитель став його обіцяти всілякими почестями і достатками, аби лиш зрікся Христової віри, то святий Гордій спитав його: «Чи можеш мені дати щось найцінніше, як Царство Небесне?» Тоді суддя наказав стяти його мечем. Родичі знайомі оточили святого мученика і просили, щоб спасав своє молоде життя, і бодай про людське око зрікся Христа. А він повів їм так: «Як може язик мій зректися того, хто мене створив? Та ж тоді сонце мені не світило би, а земля пожарла би мене. Ви помиляєтеся, трудно ошукати Господа Бога, бо той з уст наших судить нас. А хто зречеться Спасителя перед людьми, того він зречеться перед Отцем своїм. Що радите ви мені, Бога зректися і задля нужденного життя дочасно стягнути на себе вічний осуд? Радше взивайте голосно, що Ісус наш і Господь во славі є у Бога Отця». З великою радістю, з молитвою на устах, дав святий Гордій голову свою під мечем і вдостоївся мученицької смерті. Було то 319 році. Страждання непорушного воїна в муках непереможного вінценосця Гордія восхвалимо, як зі сходу велику зорю, воїстину, воссіявши і божественну прекрасу мучеників Христових.